У Запоріжжі попрощались з бійцем 56-ї окремої мотопіхотної бригади Євгеном Красутою. Чоловік пішов захищати країну у 2014 році добровольцем. Воював на Донецькому напрямку. Волонтерка-психологиня Людмила Волтер розповідає, познайомилась з Євгеном на початку 2015 року, коли працювала з їхнім підрозділом. Вразив тим, що він такий статний, красивий чоловік. Завжди з посмішкою, завжди з якоюсь іронією. Тобто він міг підтримати і він своїм прикладом надихав. Бо дивлячись на нього, якось хотілося жити. В нього були великі плани, в нього були завжди якісь проєкти. Під час виконання бойового завдання Євген Красута дістав поранення, розповідає боєць добровольчого формування територіальної громади Азов Юрій Макаренко. Друзі передали, що така сталася ситуація, але я по крайності був майже впевнений, що все буде добре. Тобто операції, бо він був дуже сильний, сильна людина. Поховали Євгена Красуту на кладовищі Святого Миколая. В чоловіка залишилась дружина, трирічний син та мати.